ГПУ. Саакашвілі направлено підозру. В ГПУ повідомили про направлення екс-очільнику Одеської ОДА Міхаїлу Саакашвілі підозри. Про це повідомив у Фейсбук речник ГПУ Андрій Лисенко. Підозра Міхаїлу Саакашвілі направлена на його адресу. Також оголошено розшук Саакашвілі, підозрюваного у вчиненні злочинів, передбачених Ч1СТ15, Ч2СТ28 та Ч2СТ256 Кримінального кодексу України. Проведення розшуку доручено оперативним підрозділам Національної поліції та Служби безпеки України, написав речник. Також екс-очільника Одеської ОДА оголошено в розшук. Раніше працівники поліції та СБУ вранці 6 грудня проводили в наметовому містечку біля Маріїнського парку заходи щодо розшуку та затримання Міхаїла Саакашвілі. Нагадаємо, 5 грудня в Києві затримали колишнього президента Грузії, екс-голову Одеської обласної державної адміністрації Саакашвілі в межах справи про сприяння учасникам злочинних організацій та їх укриття. Однак пізніше прихильникам політика вдалося його звільнити під час транспортування. Генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що протягом наступних 24 годин правоохоронці зроблять все можливе, щоб Саакашвілі був доставлений в слідчі органи. Генеральна прокуратура підозрює, що політичну діяльність Саакашвілі спонсорував український олігарх Сергій Курченко, який разом з іншим оточенням Віктора Януковича втік з України. Гроші мали піти на організацію акцій непокори для усунення чинної влади в Україні. Всі деталі у справі читайте в спецтемі НВ «Затримання Саакашвілі» за матеріалами сайту news.gr.com.